Вітаю вас в ефірі новини на Суспільному у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин? Дивіться далі. 15 хвилин роботи механізованої машини МВ-4 заміняє пів робочого дня групи саперів. Як вона працює в полях Чернігівщини? По координатам виходять на точку, облаштовують захист позиції, розгортають обладнання і за допомогою дронів вистежують ворога. На Чернігівщині пройшли навчання школи дронів. В Десні під Сосницею знайшли втоплений човен рятувальників, яким під час повені перевозили людей. 15 хвилин роботи механізованої машини МВ-4 заміняє пів робочого дня групи саперів. Здійснює дистанційне розмінування території на відстані 50-70 метрів за допомогою пульту управління. Про це Суспільному розповів Олександр Харченко, начальник відділення механізованого розмінування, який показав роботу авто у полях. Роботизований комплекс для розмінування приїхав до України з Хорватії. Його українським рятувальникам надав фонд Говарда Баффета. В Україні їх 10, один з них нині працює на Чернігівщині. Як це відбувається, бачила наша знімальна група. Це роботизований комплекс для розмінування МВ-4, призначений для знешкодження протипіхотних мін. У полі поблизу села Буди працюють рятувальники з Сумщини. За кілька десятків метрів працюють чернігівські сапери. За день ми в середньому робимо 20 соток. Тому що ще хто знає, ще не знаємо, так сказати, максимальні можливості. Ну і плюс, дивлячись, який ґрунт, який бур'ян. Тобто, якщо тут він високий, то ще так, хто знає. А на травичці, я думаю, буде набагато швидше. На Чернігівщині почали випробовувати механізовану машину для розмінування. Її привезли з Хорватії, там її виробили. Там же рятувальники пройшли спеціальне навчання перед тим, як приступити для розмінування за її допомогою території України. Спочатку теоретичний матеріал проходили, потім почали його разом переходити потихеньку на практику. В практичні заняття входило як управління машиною, так і ремонт. Сертифікати ми отримали як оператори, так і механіки. Корпус та конструкції машини витримують детонацію мін та боєприпасів, розповідає Олександр Харченко. Якщо працює сапер і працює, йде суцільне розмінування території, то він працює на колінах, а машина цю територію може пройти набагато швидше. В неї максимальна швидкість, до речі, 5 км за годину, а в роботі, в принципі, там десь кілометр-півтора ми їздимо. Ми йдемо не спіша, і по мірі того вона розбиває ґрунт і все те, що знаходиться в ґрунті або на ґрунті. І все. Машина ці вибухонебезпечні предмети своїм робочим органом, вона їх просто перемолола, тобто вона порозбила цей боєприпас, там залишилися залишки в нього, уламки. За кількадесят метрів звідси працює група саперів з Чернігівщини. Вони здійснюють планові роботи з технічного обстеження території. Близькі села були захвачені як російськими, так і деокуповані нашими силами. І тут було підбито дуже багато ворожої техніки, також здійснювалось багато обстрілів. З часів повномасштабного вторгнення на Чернігівщині саперами було здійснено більше 5000 виїздів. Також було знищено більше 60 тисяч вибухонебезпечних предметів, розміновано більше 40 тисяч гектарів землі, з них 37 – це сільськогосподарські угіддя. Дар'я Янушкевич, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів. По координатам виходять на точку, облаштовують захист позиції, розгортають обладнання і за допомогою дронів вистежують ворога. Так проходять навчання операторів у школі дронів Sky Spice на Чернігівщині. Умови наближені до бойових, розповів інструктор Роман. Тренування тривають 7 днів, далі оператори БПЛА будуть очима своїх батальйонів на фронті. Як готують підсилення для Збройних сил в рамках проєкту «Армія дронів» розкажемо далі. Пішли.
Група військовослужбовців виходить на точку за координатами. Нам швидше потрібно вийти на точку, почати вже працювати. Йдемо не медленно, в ускореному темпі, дистанція 5 метрів. Військові організовують захист своєї позиції та розгортають обладнання. Тяни кабель. Квадрокоптер запускають для розвідки ворожих позицій. Це один з етапів навчання у школі дронів «Sky Spies». Інструктори готують операторів БПЛА для виконання бойових завдань. Курс навчання – один тиждень. Ми таким чином оптимізували програму навчання, що можна з нуля навчити людину. Звісно, не всьому, але основні базові методи керування і все, що потрібно для виконання певних обов'язків, курсанти здобувають ці навички. Запустилися очі, все проговорюєте, що ти бачиш, де ти бачиш, де ти літаєш, не мовчиш. За один курс навчають до 50 військовослужбовців. Сьогодні їх розділили на 4 групи і поставили завдання в умовах, наближених до бойових. На даний момент треба виявити условного противника в певному квадраті. Тобто знайти деталі, за яким він себе може видати. Вони від нас зона до 500 метрів. В рамках проєкту «Армія дронів» військових навчають літати на звичайних цивільних коптерах. Завдяки ним проводять розвідку та коригують вогонь артилерії. Краще використовувати техніку, краще використовувати дрон, аніж мають люди, бійці самі наражати своє життя на небезпеку. Краще використати техніку там, де це можливо, звісно, і зберегти життя людське. Думаю, є сенс вперед і отак прилетіти, щоб вони нас не бачили якось отак полукругом. Військовослужбовців навчають не лише літати та управляти дронами. Їх вчать маскуватись та орієнтуватись на місцевості та картах. Ми даємо мінімум теорії, той мінімум, який необхідний дійсно. Зразу ж з першого дня починаємо літати. І вже в процесі навчання йде мікс теорії з практикою. Після того, як допрацювали, повертаєтесь назад. При поверненні назад очі виключаєте, садите дрон. Розуміло? Гордій Єрмак, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів. В Десні під Сосницею знайшли втоплений човен рятувальників, яким під час повені перевозили людей. Човен зник 3,5 місяці тому. Як розказав староста Задесенського старостинського округу Леонід Ляшик, в човні нарахували 1,5 десятка пробоїн. Він був затоплений навмисно. А ось і наша пропажа. Човен рятувальників знайшли затопленим у Десні біля села Бутівка. Коли староста з місцевими чоловіками витягували його, виявили на дні численні пробоїни. Човен знайшли на кілька кілометрів нижче за течією від села Велике Устя, звідки він зник в ніч на 20 квітня. Тепер його буксиром повертають назад. Щоб транспортувати човна, пробоїни довелось забити чопками. 12 чи 13 дірок. Вон давати чопки по боках. Там два, і там два, і там ще, мабуть, десь усередині є. Хтось постарався наглумитися над лодкою. Цим човном під час повені перевозили людей. Його громаді надали рятувальники. Він курсував між селами Велике та Мале Устя в районі зруйнованого на початку повномасштабного вторгнення мосту. Зник з місця стоянки, де був замкнений. Після того місцеві жителі лишились без сполучення з центром громади Сосницею. Людей човном весною перевозив Олексій. Каже, недовго. Неділь зо дві. От, і потім її украли. Про зникнення човна заявили в поліцію. Шукали зі старостою самотужки, розповідає Олексій. Везде, де можна було проплисти оцим дерев'яним баркасом, не знайшли. Вода ж поки не спала, і тоді люди обнаружили її, ніс стирчав із води під кручею там. Коли човна не стало, каже Олексій, люди переїжджали на інший берег в об'їзд. Через мену. Човен же мав курсувати до кінця повені. Після того, як вода в річці спадає, більшість людей, так друге літо поспіль, залазять драбиною на зруйнований міст і переходять ним. Човна втопили навмисно, каже староста.
Думаю, так, спеціально, щоб на зло, тако на зло не старості, а на зло людям зробили. А ми вже подимаємо верх. Так подимаємося. Хорош. Рятувальники через пошкодження човна назад не прийняли. Його розвантажили на подвір'ї селищної ради. Чотирнадцять, я нарахував 14 отворів, так як це було намисне. Вони зробили отвір сюди, тут повністю це сплошне. Якщо ця лодка тоне, то оце ніс, він плаває як буйок. Як буйок буде середі десні плавати. Якщо правоохоронні органи наші добре потрудяться, то я думаю, що вони знайдуть, хто це все зробив. Олексій Коцапчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів. Пошту під куполами відкрили у Чернігові у Борисоглібському соборі до 900-річчя першої писемної згадки про храм. Відтепер чернігівці та гості міста зможуть купити там конверти та листівки з дитячими малюнками, зображеннями собору, поставити на них штемпель, відтворений науковцями з печатки князя Давида Святославича, і відправити листа. На відкритті пошти побувала і наша знімальна група. Один, два, три. У Борисоглібському соборі в Чернігові діти штампують конверти зі своїми малюнками. Так тут відкрили пошту під куполами. До 900-річчя першої писемної згадки про Борисоглібський собор Національний архітектурно-історичний заповідник Чернігів стародавній оголосив конкурс дитячих малюнків. Зі 100 учасників відібрали 21. Саме їхні роботи і розмістили на конвертах та поштових листівках. Я ходжу до художньої школи вже 6-й рік. Ну, для мене це була честь піти на такий проект, щоб мати змогу прославити нашу Чернігівщину на всю Україну і на весь світ. Я була дуже щаслива за те, що мене вибрали, що я показала себе, проявила якось. На конвертах ставили спеціальні штемпелі. Це відтворена науковцями копія печатки князя Давида Святославича, якою він пломбував свої листи в 11-12 столітті. На одній стороні був сам князь Давид. Ось його зображення, реконструйоване зображення. А на другій стороні це напис про те, що князь Давид. Відтепер усі відвідувачі Борисоглібського собору зможуть купити тут конверти і листівки з дитячими малюнками, поставити на них штемпелі та відправити поштою до будь-якої країни, розповів керівник Чернігівського регіону Укрпошти Олександр Бородавко. Є спеціальний штемпель постійної дії, де вказано дати 1123 рік. Це якраз дата, коли був тут похований Давид Святославович, і 23-й рік сьогодні, 6.08. І безпосередньо штемпель собору, де ми бачимо зображення самого Давида Святославовича. Андрій Лісовий розповів, як у нього з'явилася ідея зробити в Чернігові пошту під куполами. В 11-му році я з родиною, з дружиною, з донечкою були в Італії. Звісно, відвідали Ватикан, і коли ми підіймалися по сходах собору Святого Петра, з подивом для себе знайшли на даху сувенірну лавку, кав'ярню і пошту. Ми відправили листівку в Україну. Ось цю. І саме оце зернятко зараз буде покладено в український ґрунт. Така пошта має стати туристичною родзинкою, вважає керівник заповідника. Дитячий малюнок – це елемент народної дипломатії. Люди по всьому світу побачать дитячі малюнки і захочуть приїхати до нас. Люди почали купувати конверти і листівки вже у день відкриття пошти під куполами. Це дуже гарна ідея, як люди, які можуть через ці картини познати наші місця, ті, які нам рідні. Пошта під куполами – пілотний, але не останній подібний проєкт у Чернігові, сказав Андрій Лісовий. Надалі вони планують зробити таке і на базі інших історичних пам'яток Чернігова. Слідуюча частина цього проєкту – це печерна пошта в Антоніївих печерах. Наталія Гоман, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів. На цьому у мене все. Дякую вам, що ви залишаєтесь Суспільним. На все добре.